Я розповім вам страшну-пристрашну історію про дівчинку Люсю, яка вірила в погані прикмети. Одного разу влітку наснився дівчинці жахливий сон. Нібито вулицями ходила велика крокодила. Вона голодна була. І ця крокодила Люсю раптом і вкусила. Подумала вона, що це колбаса. Дівчинка прокинулася в холодному поту. В зубах вона тримала шматочок простирадла. Вона зелена вся була від жаху. Ох, насниться ж такий кошмар. Поганий сон. Погана прикмета, подумала Люся. З будинку виходити, мабуть, боюся. А раптом там справді крокодил причаївся. Не хочу я, щоб він мною наївся. І ось весь день дівчинка просиділа дома, тому що вірила в іщі сни і погані прикмети. Наступного ранку Люся встала не з тієї ноги. І від цього у неї відразу з'явилося недобре передчуття. Начебто й сонечко за вікном світить, і пташки співають, і у сквері дитячий сміх чути. Але все одно щось не так. Подивилася дівчинка на себе в дзеркало. Ну, звичайно, я ж на виворіт футболку вділа. А це вже занадто погана прикмета. Ох, мабуть, мене відлупцюють у сквері. Тепер я ні за що не вийду за двері. А ще й на майданчику, мабуть, сидять розбійник і з ним одноногий пірат. Накинуться, певно, як тільки почують. І милицей мене вони відлупцюють. Краще я вдома знову відсижуся. Гуляти на дворі сьогодні боюся. На наступний день по телевізору жіночка-синоптик обіцяла гарну погоду. Радісна Люся збиралася на прогулянку і чепурилася, дивлячись на себе в люстерко. Раптом на екрані з'явився маг-астролог і сказав, що дівам, народженим в рік бузкового кролика, сьогодні випадає казенний дім, далека дорога і порожні турботи з мар'яжним королем у серці. Люся здригнулася і впустила дзеркальце. Дівчинка по гороскопу якраз і була бузковим кроликом. Люстерко впало на підлогу і покрилося тріщинками. Люся подумала, поганий це знак, віщує біду. А раптом із велика ще я впаду. Чи може в дворі заживий вулкан? Чи може на парк налетить ураган? Гуляти виходити перегоджу, і краще вже вдома я знов посиджу. І так кожного разу, день у день, всілякі погані прикмети змушували Люсю тремтіти від страху. Шли дні, непомітно пролетіло літо. Ось так просиділа забобонна Люся в задушливому приміщенні всі канікули. Ось жах який! А вже 1 вересня дівчинка подивилася на своїх друзів, відпочилих, засмаглих, веселих, і міркує. Вже й літо пройшло, як кажуть поети, а їй дошкуляють погані прикмети. Чекає завжди тебе парк або річка, і тільки у Люсі прикмети то звичка. Вони ж не дарма, не гаразди віщують.
пропали канікули, хіба ж так жартують? Сюжет вам тепер достеменний та ясний? Не будь забобонний, якщо ти сучасний!